Всім привіт. На когось в океанаріумі в Лісабоні. Ось такі рибки тут плавають. Просто супер. Мені дуже подобається. Це щось ще. Десята година. Я починаю прогулюватися. Тут дуже інтересно. Багато людей, таких прикольних штучок. А саме круто це ці риби. І я. Тут вот так. Всім рекомендую океанаріум в Лісабоні. Акула. Акула. Дуже прикольно. Зараз я покажу ще штучки. А тут пінгвіни. Пінгвінчики. Біжимо до пінгвінчиків. Ура! Шикарно, це наря. А вони їх кормлять. Пінгвінчики, люди так дивляться. О, пічки літають. Супер. А тут далі. І ти проходиш по кругу, і океанаріум по кругу знаходиться. Вау. Як вам? Хочете сюди? Акула. Ще йдемо далі, покажу вам далі. Тут ще щось є. Треба подивитися. Ой, тут морські котики. Дивіться, що тут є. Ні, все. Це бобри. Ні, це щось інше. Супер. Це просто супер. Подивіться на ці штучки. Дивіться, як вони миються. Так, пройдемося далі. Подивимося, що тут далі. Вау. Зараз я вернуся, подивлюся далі, що. Що там далі. Ну, а тут що? У нас. Дорогий.
А тут кораллы, передние рыбки. Кораллы, передние рыбки. Супер. Вхідний квиток стоїть 15 євро, але я переплатив 3 євро, тому що треба знати англійський добре, щоб не проплачу. Все, до зустрічі, далі зустрінемося в центрі на Лісабоні.